Шестирічна Ніка Ковальчук із Олександрії бореться із раком. Про гострий мієлобластний лейкоз батьки дізнались після того, як у малечі тривалий час трималась висока температура. Спочатку були підозри на ковід, однак діагноз, про який дізнались багатодітне подружжя, прозвучав немов грім серед ясного неба. У якому нині стані Ніка та що потрібно дівчинці, аби побороти хворобу, дивіться далі у сюжеті. Мішка, а якщо тут будуть спати? Шестирічна Ніка Ковальчук з Олександрії нині перебуває в палаті онковідділення Рівненської обласної дитячої лікарні. У січні дівчинці раптово стало погано, розповідає її мама. Раптово піднялася температура. Кілька днів ми не могли її збити, звернулися до лікарів. Спочатку нам призначили антибіотик, тест здати ПЛР на ковід. Температура в нас не падала. Ми повезли донечку на здачу аналізів, здали аналізи. І по тих аналізах відразу стало зрозуміло, що вони зовсім не втішні. Медики діагностували у Ніки гострий мієлобластний лейкоз. Хвороба на четвертій стадії. Дитині призначили хіміотерапію, та стан дівчинки нестабільний. Показники падають від хімії, температура коливається постійно. Зараз на даний момент перші етапи, і ми дуже переживаємо, молимо Бога і звертаємося до всіх небайдужих людей про допомогу, тому що чекаємо перших результатів з вірою в те, що перші результати хіміотерапії покажуть нам позитивний результат. Зараз батьки ще й активно підшуковують клініки за кордоном, а поки дівчинка замість ігор з однолітками звикає до умов життя в лікарняній палаті. Ускладнює ситуацію і те, що батьки не можуть бути поруч маленької Ніки під час лікування. Донечка знаходиться в лікарні з бабусею, оскільки я знаходжуся на 6-му місяці вагітності і зараз перебувати там небезпечно, плюс зараз я ще захворіла на ковід і додаткову інфекцію туди не можна заносити, щоб, не дай Бог, нічого ще не підхватила зараз дитина в такому стані. Засновниця благодійного фонду «Скарбниці надії» Мар'яна Рева каже, різновид раку, який виявили у маленької Ніки, непередбачуваний, а лікування потребує чималих коштів. Є діти, які подолали цю хворобу успішно і все в них добре, тому боротьба почалася і лікарі будуть робити все, що зможуть зробити для того, щоб врятувати Ніколь. Дійсно, потрібно багато коштів для того, щоб просто витримати хіміотерапію і вилікувати ускладнення після неї. Також треба обов'язково донори, третя плюс, хто може підходити на станцію переливання крові, здавайте кров, бо для Ніколь потрібно буде дуже багато донорів. Для багатодітної родини вартість лікування від раку непосильна. Допомогти дівчинці впоратись з її недитячим випробуванням ви можете за реквізитами, які зараз бачите на своїх екранах. Тоді маленька Ніка стане на крок ближче до своєї мрії, як і всі діти, бути вдома з сім'єю, а не у лікарняній палаті. Ми звертаємося до всіх людей, хто може нам допомогти фінансово, хто молитвами за нашу дівчинку, щоб ми змогли вистояти в цій нелегкій боротьбі і щоб наша Нікуся повернулася додому, до сестричок, і все було як раніше. Дмитро Трегубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.